З самого початку засідання Герасим Багірян свідчити проти себе відмовився. Від коментарів теж. Стаття, яку прокуратура інкримінує підозрюваному, передбачає покарання від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Враховуючи, що особа вчинила особливо тяжкий злочин, з особливим цинізмом, зухвалістю, серед білого дня, на очах у людей, ми вийшли з клопотанням, прокуратура підтримала клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів без можливості внесення застави. Застосувати на строк до 31.03.2019 року до підозрюваного Багірян Герасима Шовдовича 9.12.66 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подано апеляцію, подача якої не зупиняє дію ухвали слідчий суддя. Нагадаємо, 30 січня у Інгульському районі Миколаєва біля Ленінського районного суду місцевий житель смертельно поранив з вогнепальної зброї подружжя. Жінка загинула на місці події, чоловік у кареті швидкої допомоги. 52-річний нападник був затриманий оперативником Інгульського відділу поліції. Правоохоронці встановили, що підозрюваний та його жертви були опонентами у справі, яка розглядалась у суді щодо боргових зобов'язань. Суд виніс рішення на користь подружжя з Одеси. Коли учасники вийшли із будівлі суду, Герасим Багірян дістав з машини рушницю та кілька разів вистрілив. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.